Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, долучайтеся до нашої компанії. Долучатись можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 18 жовтня у світі відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. 16 жовтня на площі Маяковського управлінням по роботі з молоддю та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради відбудеться міська акція «Ні торгівлі людьми». Йдеться на сайті Запорізької міської ради. Які масштаби проблеми в Запоріжжі та області і як пандемія вплинула на ситуацію з торгівлею людьми? Шукатимемо відповіді на ці питання сьогодні у студії. З нами Антоніна Шостак, адвокат, голова правління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя». Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Наталія Заїкіна, заступниця голови правління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя», психолог. І вас вітаємо. Доброго дня. Перш ніж перейдемо до основних запитань сьогоднішньої програми, пропонуємо послухати довідку про те, що таке торгівля людьми і які існують причини цього явища. Термін «торгівля людьми» передбачає різні види та форми експлуатації людини, які наводяться як міжнародними нормативно-правовими документами, так і законодавством України. Відповідно до Закону України про протидію торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини – або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнаються злочином. Існує багато причин торгівлі людьми, які є комплексними і взаємопов'язаними. До внутрішніх чинників належать соціальна нерівність та низький рівень життя населення, насильство в сім'ї та інші прояви гендерної нерівності, девіантна поведінка членів сім'ї, вживання алкоголю, наркотичних речовин тощо, викривлення моральних цінностей та відсутність духовних принципів певної частини населення. Привабливість кращого життя за кордоном та погана обізнаність громадян України щодо можливостей працевлаштування і перебування за кордоном та їх наслідки тощо. До зовнішніх чинників торгівлі належать спрощення можливостей для подорожування, лояльність законодавства до заняття проституцією у багатьох країнах світу, попит на низькооплачувану працю та комерційну сексуальну експлуатацію, особливо дітей. Попит на працю в галузях, де основна частина населення не бажає працювати через низку причин, зокрема, небезпечні умови праці тощо. Варто зазначити, що жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка особа, незалежно від віку та статі. Йдеться на сайті Міністерства соціальної політики України. Отож, на сьогодні які масштаби цієї проблеми в світі, в Україні і, зокрема, в Запоріжжі? На сьогоднішній день, за даними Міжнародної організації міграції, збільшилася кількість випадків осіб, які потрапляють на гачок експлуататорів і стають постраждалими від торгівлі людьми. За 6 місяців 2020 року 842 особи вже отримали допомогу від Міжнародної організації міграції, були виявлені та отримали міжнародний статус. У порівнянні з 2019 роком за рік було 1345. Десь можна казати про збільшення на 30%. При цьому на перше в місті в нас трудова експлуатація, 97% випадків то є примусова праця, люди зайняті в таких поганих умовах. І з цього витікає, що більшість постраждалих в Україні в нас є чоловіки, 89% постраждалих то є чоловіки. Це стосовно України, які постраждали від торгівлі людьми. Щодо світових масштабів, то на першому місці нас залишається сексуальна експлуатація, примусова експлуатація, трудова не так більше. Щодо міста Запоріжжя, в першому кварталі 2020 року було проведено соціологічне дослідження щодо рівня обізнаності жителів Запорізької області з протидії торгівлі людьми. І 23,5% опитаних
респондентів, вони повідомили, що особисто знають людей, які стикалися з проблемою торгівлі людьми з експлуатацією. 7% зазначили, що важко відповісти, може то була експлуатація, може то не була експлуатація, і 69% сказали, що вони ніколи не стикалися. І дуже радує, да, що жителі нашої Запорізької області, 46%, відмітили, що вони згодні з твердженням «я можу постраждати від торгівлі людьми», рівень обізнаності населення все ж таки зростає. Загальна українська статистика каже про те, що 56% загалом по Україні все ж таки такі погоджуються на ризиковані пропозиції, вважають, що вони не стануть постраждалими від торгівлі людьми. По Запорізькій області також в нас на першому місці лідирує трудова експлуатація. Чи існують проблеми з внутрішньою торгівлі людьми? Так, 8% постраждалих, які були виявлені та отримали допомогу у 2020 році, вони експлуатувалися всередині країни без перетину кордону. Да? Вони були задіяні в будівництві, вони були задіяні в сільськогосподарських роботах здебільшого. Також це люди, які примусово утримувались та працювали в так званих реабілітаційних центрах і публічних домах, які є нелегальними на території України. Це в Запорізькій області чи по всій Україні? Це по всій Україні 8%. Чи залишається популярним заробіток за кордоном в умовах пандемії? Звичайно, так. Хочу зазначити, що економічна ситуація, яка склалася як на території України, так і на території країн Європи, все-таки спонукає наших громадян, незважаючи на те, що в усьому світі пандемія, виїжджати шукати роботу за кордоном, тому що, на жаль, на території України знайти високооплачувану роботу, навіть роботу, яка б відповідала якомусь прожитковому мінімуму для громадянина, досить складно. Хочу зазначити, що в цьому зацікавлені іноземні роботодавці, так як у зв'язку з пандемією ми бачимо відтік робочої сили, і зараз дуже багато оголошень з боку фірм-посередників, з боку самих іноземних роботодавців, які запрошують наших громадян, які готові нести витрати за перебування громадян в умовах карантину, так як їм необхідна робоча сила. Ну, з урахуванням того, що, звичайно, оплата праці українців набагато нижча, чим оплата праці, наприклад, тих же поляків, чехів, німців і так далі. Взагалі, як пандемія вплинула на заробіток за кордоном? Ну, заробітна плата в цілому не саме за кордоном не зменшилася. Тобто заробітна плата, яка була на момент, коли розпочалась пандемія, вона просто не збільшилася. Тобто, якщо брати показники зростання цін на продукти харчування, на проживання, то такі показники збільшуються. А заробітна плата сталася на тому ж рівні. Тобто роботодавці чітко розуміють, що якщо вони будуть знижувати заробітну плату, то фактично вони не зможуть, скажімо так, забезпечити той необхідний дохід, який вимагає, наприклад, той чи інший бізнес, ми беремо сезонні роботи, сільськогосподарські роботи, тому що в більшості випадків наші громадяни працюють на дуже складних виробництвах, тобто де вимагає підвищеної уваги, де вимагає дуже високої роботоздатності. Тому, звичайно, то якщо брати країни Європи, то заробітна плата порівняно з січнем, березнем 2020 року не зменшилась. А в яких країнах все ж таки найбільша заробітна плата, якщо ось порівнювати Польщу, Чехію? Якщо говорити, то на сьогоднішній момент по статистичним даним найбільш вигідно є Німеччина, але, на жаль, до Німеччини дуже складно зараз. Тобто там вимоги до наших працівників, це необхідне знання німецької мови. Дуже, я хочу сказати, високу цінність представляють наші спеціалісти, які є вузькопрофільними, тому що не тільки Німеччина, та ж Чехія, та ж Польща, та ж Італія вимагає, і в них є необхідність саме роботи висококласних фахівців. Але для цього треба не тільки знання мови, а і підтвердження відповідними там дипломами, кваліфікаційними вимогами, розрядами і так далі. Хочу зазначити, що якщо брати в Європі, то у нас заробітна плата Швеція, Австрія. Але, на жаль, працевлаштуватися в цих країнах теж дуже складно, тому що досить високі вимоги безпосередньо самого міграційного законодавства і перетину кордону, і перебування на території цих країн, тому що там не настільки легко туди можна працевлаштуватись, наприклад, як в Польщу. І там однозначно більш суворий візовий режим, на відміну від тієї ж Польщі та Чехії. Чи змінилася ось процедура перетину кордону
тим, хто хоче заробити в іншій країні. Адже на цьому тижні багато країн Європи починають обмеження із підвищенням інфікованих COVID-19. Так, ви досить вірно підмітили, що у зв'язку знову ж з поширенням пандемії у більшості країн Європи вносяться певні зміни щодо перетину кордону. Зараз говорити в цілому, які ці зміни, я не зможу, тому що це треба брати кожну країну окремо, але ще раз зазначу, що безпосередньо для перетину кордону треба робоча віза. Тобто треба дуже великий пакет документів, який підтверджує, що роботодавець, який запрошує громадянина, ну неважливо там чи з України, чи з Росії, чи з Німеччини, він готовий, по-перше, виконати всі карантинні вимоги, забезпечити безпосереднє проживання цієї людини протягом 14 днів в умовах ізоляції, тобто виконати все, що вимагає чинне законодавство. Тому що у будь-яких випадках вносяться дуже високі штрафні санкції. І, звичайно, те, що ми бачимо, що досить суворі карантинні методи вводяться і щодо обмеження роботи певних, ну, скажімо так, сфер, де працювали наші громадяни. Це ресторанний бізнес, кафе. Тобто тут, на жаль, ми бачимо ті обставини, що ті громадяни, які встигли виїхати на роботу в країни Європи у липні, серпні, вересні, зараз можуть залишитися без роботи в зв'язку з, скажімо так, посиленням карантинних заходів, і вони вимушені або будуть шукати роботу, або повертатися в Україну. Якщо все ж таки навіть в умовах пандемії людина вирішила ризикнути і поїхати заробляти за кордон, на що треба звернути увагу, як обрати фірму-посередника? Звичайно, рекомендацій тут багато. І на перше, на що ми звертаємо увагу, що будь-яка фірма-посередник, яка дійсно працевлаштовує громадянина, повинна мати ліцензію. Перевірка цієї ліцензії можна бути здійснена на сайті Міністерства соціальної політики. Ліцензія видається безпосередньо на конкретний витробіт в конкретну країну. І, відповідно, не може одна фірма мати декілька ліцензій в усі країни Європи. Це по-перше. По-друге, ця фірма повинна бути зареєстрована в єдиному реєстрі підприємств організації України. Ця інформація є публічною. Можна перевірити, набравши в Гуглі єдиний реєстр підприємств організації України, отримати безкоштовний запит, знаючи ідентифікаційний код, ну або правильно зазначити код ЄДРПО у цього підприємства або організації, або фізичної особи-підприємця. Тому, коли ви приходите до будь-якої фірми, яка пропонує вам працевлаштування, зверніть увагу на правовстановлюючі документи, які, як зазвичай, розміщені в відкритому доступі, це витяги із єдиного реєстра, або залишилися ще старі свідоцтва, насправді на сьогоднішній момент у всіх фірм уже повинні бути витяги нової форми, і там зазначений цей код. Навіщо перевіряти цей код? Це забезпечить вас від шахраїв, які, використовуючи документи фірм, які вже є банкрутами, які є ліквідованими, використовують інколи документи, намагаючись таким чином, ну, використати наших громадян і заробити кошти. Якщо ця фірма в видах діяльності цієї фірми є інформаційні послуги щодо працевлаштування за кордоном, то це ще не говорить, що це фірма, яка, ну, скажімо так, хоче вас ошукати. Але це свідчить про те, що фірма, у якої такої є вид діяльності, надає вам лише інформацію про майбутню роботу, про країну, де ви будете працювати, про можливого майбутнього роботодавця, але не несе відповідальність за ваше офіційне працевлаштування. Тобто вам фактично продають інформацію, яку ви використовуєте на власний розсуд. Тому що якщо ви дійсно хочете бути працевлаштованими, шукайте ті організації та фірми, які мають ліцензії по працевлаштуванню. Ну і, звичайно, з метою перевірки уважно треба читати документи, які пропонують фірма. Або це договір про надання інформаційних послуг, або це договір на працевлаштування. Звернути увагу, куди ви здійснюєте оплату за так звані інформаційні послуги, тому що в більшості випадків ми маємо наступну схему. Тобто договір укладається безпосередньо з юридичною особою, а кошти сплачуються на картку якійсь фізичній особі. Це є порушенням, тому що якщо ви уклали договір з юридичною фірмою, з юридичною особою, яка надає вам послуги або по працевлаштуванні, або по наданні інформації щодо працевлаштування, відповідно, і кошти ви повинні сплачувати на рахунок цієї організації, установи, фірми, а не будь-якій фізичній особі. Тому звертайте на це звичайну увагу. Ну і можна, я завжди говорю, перепровірити інформацію. У будь-якому випадку, на сьогоднішній момент
Мережа інтернет містить дуже багато інформаційних ресурсів щодо працевлаштування в ті чи інші країни. Причому у більшості випадків ця інформація розміщена на сайтах посольств, консульств тих країн, куди ви збираєтесь виїжджати. Розміщена вона як на російській мові, на українській, так і на мові країни, куди безпосередньо може виїхати громадянин. Тому, звичайно, користуйтесь цими ресурсами для того, щоб зрозуміти і врахувати ті зміни, про які ми перед цим говорили, тому що усі зміни щодо обмежень в'їзду, виїзду, щодо змін в діючому законодавстві цієї країни, вони якраз публікуються саме на таких інформаційних ресурсах. І інколи інформаційні фірми, які надають інформацію, недостатньо моніторять останні зміни, у зв'язку з чим наші громадяни інколи опиняються в ситуацію, коли вони, заплативши кошти за оформлення візи, за оформлення договору, виїжджають і або на кордоні їх зупиняють, говорячи про те, що є певні обмеження, або, приїхавши в країну, вони зіштовхуються з певними ситуаціями, які можуть мати місце. Якщо все ж таки людина потрапила в таку неприємну ситуацію, якими мають бути її дії в першу чергу? Ну, по-перше, взяти себе в руки, зрозуміти, що нічого страшного не трапилось. Це раз. По-друге, треба чітко розуміти, куди можна звернутися. Ну, по-перше, якщо ви знаходитесь на території іншої країни, ви повинні однозначно знати, де знаходиться найближче посольство або консульство України. Для чого? Тому що саме безпосередньо наші посли і консули зможуть вам надати необхідну інформацію, яка допоможе вам зв'язатися з рідними, близькими, або безпосередньо дати вам якісь інформаційні ресурси або найближчі організації, які зможуть вам допомогти. В ситуації, коли мають місце шахрайські дії, то, звичайно, коли людина не своєї вини, не свого власного бажання опинилась в певній ситуації, то однозначно рекомендую звертатися до правоохоронних органів тієї країни, де ви знаходитесь. Чому? Тому що якщо буде з'ясовано, що ви знаходитесь неофіційно, або якщо ви порушили норми діючого законодавства, ви можете бути притягнуті до відповідальності. Але якщо ви повідомите про те, що ви опинились в цій ситуації в силу шахрайських дій якоїсь людини або якоїсь фірми, яка безпосередньо надавала вам таку інформацію, і якщо ви вкажете якісь дані відносно тих осіб, які сприяли, наприклад, вашому працевлаштуванню на території цієї країни, які причетні до цього, то вам буде надана підтримка. У більшості країн Європи є центри для громадян, які опинилися в таких ситуаціях, які мають ознаки торгівлі людьми, і теж вам буде надана допомога. Ну і, звичайно, дуже багато на сьогоднішній момент інформації є в наших українських діаспорах, тобто це громадські центри, українські центри, де ви можете звернутися, там надається взагалі теж безкоштовна будь-яка допомога нашими громадянами, які мешкають там. Ну і найближче, це якщо немає можливості консульства, посольства, звичайно, ми рекомендуємо звертатися до українських церков. Це теж досить дієва, скажімо так, форма допомоги, тому що священнослужителі досить часно допомагають нашим громадянам, додаючи первісні контакти для того, щоб людина змогла зорієнтуватися. Ну і звертаю увагу, що в будь-якій країні Європи є державні установи, де якщо ви за наявності документів, які посвідчують особу, за наявності документів, які пересвідчують вашу легальність перебування на території цієї країни, ви теж зможете отримати підтримку. Ну і телефони гарячих ліній Міжнародної організації з міграції, громадської організації «Ластради», які безпосередньо теж можна знайти в відкритих джерелах, теж допоможуть вам отримати певну інформацію. Чи всі установи працюють під час карантину? За кордоном стосовно допомоги постраждалим? Ну, якщо за кордоном, можливо, працюють в Україні, більшість таких установ не працюють, всі дистанційно, чи як людині звернутися тоді? Більшість установ можуть працювати дистанційно, але все ж таки вони працюють, да, дистанційно або заяву за допомогою електронної пошти чи Укрпошти. Деякі установи створюють такі скриньки там біля входу, де людина може залишити свою заяву, і потім фахівець вже з нею зв'язується якимось чином, вирішує їх проблеми. Ну, звичайно, майже у всіх державних установах на сьогоднішній момент є телефонні лінії гарячі, по яким відпрацьовуються усі дзвінки громадян. Тому, відповідно, якщо такий дзвінок поступає, то така інформація буде відпрацьована. І теж звертаю увагу наших громадян, що неважливо, куди ви звернулися, на сьогоднішній момент будь-яка державна установа, яка не може дати вам відповідь на це питання, повинна перенаправити вас відповідно до закону про звернення громадян до тієї установи, яка займається цим питанням. Все ж таки, чого не вистачає нашій країні, аби назавжди викорінити цю проблему торгівлі людьми?
ну я б не говорила про назавжди викоренення, да, проблеми торгівлі людьми, бо в першу чергу торгівля людьми то є надприбутковий бізнес, він третій за прибутковістю після торгівлі зброєю і наркотиками, і він є транснаціональним. Да? Але зменшити кількість осіб, бо Україна в нас насправді лідер північно-південно-східної Європи стосовно осіб, які постраждали від торгівлі людьми. І Україна є країною, з якою люди виїжджають, да, за кордон, то потрапляють в такі ситуації. Для того, щоб зменшити ризики потрапляння в такі ситуації, треба посилювати соціально-економічний стан. Якщо у людини буде можливість працювати за місцем свого проживання, отримувати гідну, достойну заробітну плату, в неї не буде необхідності виїжджати кудись або там погоджувати на якісь ризиковані пропозиції. Бо зазвичай постраждалі кажуть, а що ви нам тут можете пропонувати? Тоді як правильно інформувати людей про наявність цієї проблеми? Стосовно інформування, воно проводиться постійно і стосовно от Запорізької області, знову ж, більшість людей обізнані, що така проблема існує. Да? Проводять постійно через засоби масової інформації на сайтах, в Фейсбуці, в соціальних мережах, в Фейсбуці. У нас в нашій організації є сторінка, є група, де постійно оновлюється інформація стосовно протидії торгівлі людьми. Через управління соціального захисту населення, які є суб'єктами з надання допомоги соціальними. В них розміщення, в цих управліннях розміщена буклети, ось наглядна така агітація, плакати, буклети, куди можна звернутися за допомогою, з ознаками торгівлі людьми. Також проводять профілактичну роботу стосовно діточок з протидії торгівлі людьми, сектору ювенальної превенції. В кожній селищній раді, в кожному селищі та містечку є люди відповідальні, які проводять цю роботу. І постійно, ну, наша громадська організація також багато робить щодо інформування. Плюс інформаційні акції, які традиційно проводяться до днів таких визначних щодо боротьби з торгівлею людьми. Це 30 липня – Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми, 18 жовтня – Європейський день з торгівлею людьми, 2 грудня – то день викорінення рабства. Да? І постійно йде інформування, розповсюдження буклетів. 16 жовтня відбудеться, власне, акція «Ні торгівлі людьми». Що це за акція? Так, це буде в місті Запоріжжя, буде акція, яку ініціює Запорізька міська рада, вулична акція. Там будуть стейкхолдери, суб'єкти, які надають допомогу постраждалим. Центр соціальних служб, управління у справах сім'ї та молоді, там буде дитяча поліція, там буде поліція управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, наша громадська організація та інші суб'єкти. Там будуть проводити дитячий квест з допомогою нестульної гри «Ліза та її друзі подорожують світом», там будуть консультування громадян, які планують виїхати за кордон, там будуть консультування громадян стосовно допомоги, яку можуть отримати постраждалі від торгівлі людьми, та надання інформації щодо алгоритму дій, куди їм треба звернутися, щоб отримати статус та отримати допомогу. І там також завтра на національному рівні, починаючи з Києва, завтра в усіх містах обласних будуть проходити такі інформаційні акції, буде презентований новий продукт, який розробила Міжнародна організація «Міграція». Це квест «Шукаєте роботу, пройдіть квест». Він онлайн-квест, він розташований на сайті stoptrafficking.org. quest.stoptrafficking.org. І ми будемо якраз завтра пропонувати ось за QR-кодом тут зайти до цього квесту, пройти та отримати якийсь подаруночок. Як акція відбуватиметься в умовах карантину? З дотриманням карантинних заходів. У нас будуть маски, наші всі стейкхолдери, вони в засобах особистої гігієни, на всіх столах будуть дезінфікуючі засоби. До того ж, не будемо зберігати соціальну дистанцію, щоб не сприяти розповсюдженню цієї інфекції. І нагадайте ще раз, будь ласка, основні телефони, телефони гарячої лінії, що треба пам'ятати, виїжджаючи за кордон, і, можливо, основні моменти, як себе захистити. У нас хвилина. Основні моменти, як себе захистити, в першу чергу дотримуватись правил особистої безпеки, да, зробити копії всіх документів, залишити родичам інформацію, куди ви збираєтесь їхати, перевіряти фірму-посередника, через якою ви їдете. Обов'язково, мені здається, що я вже замучила всіх цим кодовим словом, але все ж таки обов'язково до
домовтеся з родичами, яке це буде кодове слово, щоб буде сповіщати, що ви в небезпеці. Перевірте роботодавця, куди ви їдете. А зайдіть на сайт 527.org.ua, там є розділ «Подорожуємо по країнам», і там є правила безпечної міграції в будь-яку країну, в залежності від виду міграції, чи то працевлаштування, чи то навчання, чи там що ще. І якщо сталася така нагода, ви повернулися в Україну, ви вирішили, що ви потрапили в ситуацію торгівлі людьми, звертайтеся з допомогою. Телефон гарячої лінії 527, короткий номер з мобільного, або 0800 507 501, і вам нададуть інформацію щодо суб'єктів, куди можна звернутися, отримати соціальну допомогу. Ну що ж, сьогодні ми говорили про те, як протидіяти ситуаціям, пов'язаним з торгівлею людьми. І з нами були Антоніна Шостак, адвокат, голова правління громадської правозахисної організації «Ігіда Запоріжжя», та Наталія Заїкіна, заступниця голови правління громадської правозахисної організації «Ігіда Запоріжжя», психолог. Ми дуже вам дякуємо. Дякую. Дякуємо. В студії працював Олександр Паштенко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».